партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Світлана Чехарівська. 7 липня церква відзначає Різдво Івана Хрестителя. Та ще в дохристиянські часи наші предки святкували Купала або Купайла. З прийняттям християнства внаслідок нашарування цих двох свят почали відзначати Івана Купала. Згідно з повір'ями, у Купальську ніч, яка є найкоротшою, не можна спати, адже тоді оживає не тільки природа, а й всяка нечисть. Згідно з повір'ями, на Івана Купала 7 липня потрібно скупатися у відкритій водоймі, адже вода тоді набирає цілющих властивостей і очищує не тільки тіло, але й душу та помисли. А якою буде погода 7 липня, дізнаємося вже за мить. Добрий день, мене звати Максим. Я вам зачитаю погоду на 7 липня по області. Хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, вночі місцями сильні зливи, грози. День подекуди град. Температура повітря вночі 14-19, вдень 23-28 градусів тепла. Привіт, мене звати Олег, і сьогодні я прочитаю прогноз погоди на 7 липня. По місту. Хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, грози, вдень град. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 25-27 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям. У Купальську ніч наші предки шукали цвіт папороті. Згідно з легендою, хто знайде цю квітку щастя, той матиме найвищий урожай, перечарує найкращу дівчину, а також все-все на світі знатиме. А я прощаюся з вами і бажаю тільки гарної погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.